Сила країни. Українське військо відзначає 30-річчя. Урочистості відбуваються по всій країні. Людство продовжує вчити грецький алфавіт. Штам Омікрон шириться світом. Серйозна загроза. РФ накопичує війська біля українських кордонів і діє всередині країни. Яка позиція США і НАТО, розкажемо у випуску. Добрий вечір. В ефірі новини. Підбуваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна відзначає День Збройних Сил. У багатьох містах із нагоди 30-річного ювілею українського війська відбуваються урочистості. Буквально за 20 хвилин стартує телеміст. Одночасно заходи триватимуть у Харкові, Києві, Краматорську, Львові та Одесі. Президент сьогодні в Харкові, там о 18-й відбудеться військовий марш, а ще бойовим бригадам передадуть військову техніку. У програмі також концерти та виступи відомих українських гуртів. Водночас на вулиці Одеси ще в день виїхала військова техніка, виставку організували військово-морські підрозділи, патрульні катери, протикорабельні комплекси та бронетранспортери. Відвідувачі могли все розгледіти та навіть сісти за кермо машин. Чи сподобалася виставка одеситам, яка техніка стала окрасою експозиції, розкаже Андрій Анастасов. На радість одеситам, а насамперед дітлахам, військово-морські сили виставили на загальний огляд зразки своєї найпотужнішої техніки. Тут, на причалах морського вокзалу, і катери, і системи реактивного залпового вогню, протикорабельний ракетний комплекс «Нептун» і новенькі бронемашини-хамери. Радують, що у нас, наконец-то, в нашій українській армії появилась якась сучасна техніка. Мені здається, що людям треба показувати і об'яснювати, що ми не стаємося одні в цей період часу. Такий. Непогано. Непоганого. Знаєте, от, бо на всякий случай, якщо ти озброєний, то ти сильний. Відвідувачі, особливо маленькі, в захваті від того, що можна все помацати і потрапити всередину бойових машин, навіть приміряти мундирування. Поруч у ролі гідів військові розповідають, що тут і до чого. До прикладу, показують командно-штабну машину на базі БТР «Буцефал». Вона предназначена для забезпечення високотехнологічного скоросного зв'язку, інтернету, передачі даних. Це нова машина, нове шасі. Тут новий двигатель «Мерседес». Вона дуже потужна, швидкісна, маневрена, вона плаває. І в малечі, і в дорослих вражень хоч греблю гати. Ну все. Клас. Техніка грандіозна, велика і пугаюча одновременно. При учеті, що у нас зараз воєнні дії ведуться, ти розумієш, для чого її використовують. І становиться страшно. У центрі експозиції два патрульних катери типу «Айленд», які нещодавно прибули зі Сполучених Штатів. Під українським прапором вони отримали назви «Фастів» і «Суми». І таких кораблів в Україні вже 4. Їх усі американська сторона передала нам за програмою військової допомоги. Саме сьогодні «Фастів» і «Суми» офіційно приймуть до складу військово-морських сил під час урочистостей, які відбудуться ввечері за участю міністра оборони. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини, телеканал «Інтер», Одеса. І, звісно ж, День українського війська відзначали наші захисники на передовій. Як саме? Про це у репортажі Руслана Смещука. Я вже знаю, де вони знаходяться, де можуть вилізти, де обманні позиції, де їхні основні. Передові позиції наших військ. Луганщина. Сьогодні в день української армії. Тут особливо обережні, адже ймовірність обстрілів зростає. Ворог щільним вогнем може спеціально привітати наших оборонців із їхнім днем. На рахунок провокації я не знаю. Я думаю, що більше ніж певні, що вони будуть. Ну, ми будемо готові до них. У Дмитра це перша фронтова ротація, але під ворожим вогнем він уже був неодноразово. Тож побажання на цей день лише одне. Тишини. Тишини просто. Та й все. Володимир на фронті з 15-го року. І так випадало, що більшість днів українського війська зустрічав тут, в окопах на сході. До можливих ворожих обстрілів ставиться філософськи. Якщо навалять, значить отримають. Ну, не навалять, значить не отримають. Йдемо святкувати, як святкували. На запитання, скільки ще планує бути на фронті, відповідає так. Що плануємо? Плануємо на Донбас-арені зіграти футбол з паном Назаром. Він буде на воротах стояти.
Тобто до перемоги. Попробуємо, якщо втягнемо. Якщо ця війна не затягнеться ще на багато століть. За кілька кілометрів від фронтового нуля сьогодні командири підрозділів, що стоять на лінії зіткнення, привітали своїх підлеглих без зайвого офіціозу. А це вже при фронтовій шпиталі. До Дня української армії напередодні їм привезли та передали нове медичне обладнання та різноманітні витратні матеріали. Нам прийшов новий операційний стіл, кровозупинні затискачі при оперативних втручаннях, при пошкодженнях наших військовослужбовців на передовій смузі. Прийшов новий рентгеноапарат. Роботою ми провели ретельний аналіз необхідного медичного обладнання для військових медичних закладів та задовольнили їх мінімальну потребу. Це значно полегшує нелегку роботу військових медиків. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Тим часом угруповання російських військ біля українських кордонів у майбутньому може зрости до 175 тисяч військовослужбовців. Про це заявив міністр оборони України Олексій Резніков. За його словами, можливість нарощування військової сили РФ справді є. Цитую, але ми готові, для нас немає ніяких несподіванок. Водночас міністр оборони закликав Канаду, США та Велику Британію надати військову підтримку Україні. Нашій державі потрібна швидка відповідь з боку союзників, яка б допомогла їй розв'язати проблему нестачі зенітних ракет, сучасних бойових літаків та військово-морських суден, а також засобів радіоелектронного стримування. Загроза вторгнення Росії в Україну серйозна, про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. Як Білий Дім і НАТО планують діяти в разі прямої провокації на кордонах України і чого чекати від завтрашніх переговорів Джо Байдена та кремлівського очільника, розкажуть мої колеги. Україна у фокусі світової дипломатії. Після того, як провідні медіа опублікували дані розвідки про намір Росії атакувати нашу країну з чотирьох фронтів, ця загроза стала ключовою темою в інтерв'ю американських політиків і представників НАТО. Держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Швеції підтвердив – загроза серйозна. Справжня проблема в тому, що ми це вже бачили. Тут нічого нового, це вже було 2014 року, і врешті ми побачили вторгнення російських військових в Україну і їхніх найманців. Ми просто не можемо допустити ризику, щоб таке повторилося. Йдеться не лише про накопичення російських сил на українському кордоні, а й про дестабілізацію в самій Україні, пропаганду в соціальних мережах, яка зросла в десятеро за останній місяць. Для мене і для Сполучених Штатів дуже важливо чітко донести Росії, що відновлення агресії стане помилкою, а її наслідки будуть серйозними. Серйозні наслідки – це політичні, економічні та фінансові санкції, які Вашингтон планує запровадити у відповідь. Блінкен не конкретизує, як далеко Америка готова зайти, лише зазначив, що раніше Білий Дім від цих кроків утримувався. Чи буде пряма військова реакція? Генсек НАТО Єнс Столтенберг в інтерв'ю CNN пояснив, Альянс не має права стати на захист України, але може надавати допомогу. Треба розуміти різницю між партнером і союзником. Україна – наш партнер. Ми надаємо їй підтримку тренуваннями, обладнанням тощо. Але в нас є союзники – Болгарія, Румунія, Польща, країни Балтії. Їм ми надаємо гарантії безпеки. У разі нападу весь Альянс стане на їхній захист. Єдиним засобом відвернути імовірну загрозу залишається дипломатія. Завтра президент США Джо Байден і кремлівський лідер Путін спілкуватимуться особисто з допомогою відеозв'язку. Це буде перша їхня зустріч, хоч і онлайн, від липня, коли президенти провели саміт у Женеві. У Москві відхрещуються від намірів вторгнення в Україну, називають їх нісенітницею і звинувачують Київ у ескалації. В Офісі президента України сподіваються, що ця розмова прояснить глобальну картину і, що критично важливо, знизить агресивність Кремля. Ірина Іванова, Андрій Раман. Новини. Американське бюро телеканалу «Інтер».
Військові з Естонії прибули на польсько-білоруський кордон. Допомагатимуть колегам захищати території ЄС від мігрантів. До Польщі спорядили інженерів скаутського батальйону та резервістів двох піхотних бригад. Вони разом із солдатами польської залізної дивізії зводять загородження, розгортають колючий дріт. За останню добу незаконно потрапити з Білорусі до ЄС мігранти намагалися 35 разів, повідомляють польські прикордонники. Напередодні допомогти Варшаві зголосилася Прага. Щойно парламент надасть дозвіл, чеських військовиків відправлять на польсько-білоруський кордон. Майже 4,5 тисячі нових випадків ковід зафіксовано в Україні минулої доби. Це найменше за останні два місяці. Одужало понад 9 тисяч людей, 239 пацієнтів померли. Найбільше інфікувань у Києві, на Житомирщині та Донеччині, повідомляють у МОЗ. Київ та ще 8 областей від завтра офіційно вийдуть із зони суворих карантинних обмежень. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов за підсумками засідання Держкомісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За інформацією МОЗа, в цих регіонах зменшується кількість хворих та шпиталізацій. Водночас, нагадаю, у жовтій зоні посилили карантинні норми. Для відвідування кінотеатрів, фітнес-клубів, ресторанів чи кафе потрібен ковід-сертифікат або негативний тест. До 30 днів скоротили термін дії сертифікатів тим, хто зробив лише одне щеплення. На тепер повністю вакцинувалися понад 11,5 мільйонів українців, а першу дозу отримала понад третина. Одна з нині жовтих областей – це Чернівецька. Регіон пережив уже кілька сплесків захворюваності на ковід. Був і червоним, і помаранчевим, і ось уже кілька тижнів жовтий, але з посиленими карантинними обмеженнями. І як живе місто нині, розкаже Іван Сірецький. Чернівецька область у жовтій зоні під небезпеки, але вимога показувати ковід-сертифікат чи негативний ПЛР-тест при вході до громадських закладів тут діє ще з жовтня. Це рішення обласної комісії ТЕБ та НС. Питаємо у чернівчан, чи справді цієї норми дотримуються. Я там піцу заказувала і просто сиділа в ресторанах деяких. Перевіряють. Питають про сертифікати. Про це все питають. Якщо говориш є, то зазвичай можу просто пропустити, а в деяких закладах кажуть, що ти показав. Ну, зазвичай в тих закладах, які кажуть, щоб ти його показав, в них немає взагалі ніяких відвідувачів. Ну, от таке. І справді, ажіотажу в закладах харчування немає. А це колись популярний кінотеатр у центрі Чернівців. Нині ж глядацькі зали порожні, а черги за попкорном лише у спогадах працівників. Відколи почали вимагати сертифікатів, відтоді у нас відвідування дуже. Майже реально людей немає, бо у нас ще запускають від 6 людей і порожні зали. Ось декілька людей підходять до дверей кінотеатру, проте розвертаються і йдуть геть. Кажуть, дивитимуться прем'єри не на великому екрані, а в інтернеті. Тому що потрібен сертифікат про вакцинацію, а я наразі вакцинуватися не збираюся. Я думаю, наразі з такою ситуацією повинно було би вистачати масок і рукавичок. За словами епідеміологів, чергова ковідна хвиля на Буковині вже позаду. За останніх 7 днів ми маємо на 9% нижчу захворюваність, ніж за попередній тиждень. Утім, дуже радіти не варто, кажуть медики. Попереду свята, після яких ймовірне стрімке зростання захворюваності. Певні ризики, пов'язані із планованими новорічно-різдвяними святами. І дуже сильно ми зараз залежимо від того, наскільки дотримуватимуться всіх визначених вимог, як організатори, так і учасники планованих свят. Послабити карантинні обмеження можна буде лише після того, як двома дозами вакцинуються щонайменше 70% громадян. Досягти цієї цифри цілком реально за 2-3 місяці, кажуть фахівці. Іван Сірецький, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівці. На новий штам ковіду Омікрон уже виявили у третині американських штатів. Про це заявив експерт з інфекційних захворювань США Ентоні Фаучі. Попри це, він вважає, що занадто робити висновки щодо небезпеки нової мутації, потрібні додаткові дослідження. Чимало випадків нового штаму виявили серед повністю вакцинованих осіб. Водночас найпоширенішим у США і досі залишається штам Дельта.
В Естонії виявили два випадки зараження новим штамом омікрон. Один із чоловіків повернувся додому з Дубаї, інший з Південно-Африканської республіки. Тепер вони перебувають на самоізоляції вдома. В естонському департаменті здоров'я вже склали карту їхнього маршруту та встановили можливі контакти. Зазначили, що обидва інфікованих пацієнти були повністю імунізовані. Омікрон зафіксовано в Латвії. Захворіли двоє мандрівників, які прибули до аеропорту Риги зі Швеції. Загалом уперше новий варіант коронавірусу виявили в Південно-Африканській республіці наприкінці листопада. Відтоді новий вид вірусу зафіксували на всіх континентах, окрім Антарктиди. Про випадки омікрону повідомили в ЄС, в Японії, в Австралії, в США та Канаді. Із сімома південно-африканськими країнами, де найшвидше поширюється вірус, тимчасово припинено авіасполучення. Наскільки небезпечний омікрон, наразі невідомо. Щоб його дослідити, потрібно декілька тижнів, повідомили у Всесвітній організації охорони здоров'я. 15 осіб інфікувалися омікроном у Норвегії після відвідань ресторану. Одна з місцевих компаній влаштувала там корпоратив перед Різдвом. І припускають, що заражених новим штамом може бути більше, адже опрацювали ще не всі аналізи учасників вечірки. Минулого тижня в країні ледь не щодня фіксували понад 4 тисячі нових інфікувань. Повністю імунізовані в Норвегії більш як 70% дорослого населення. Протестні вихідні. Австрія, Німеччина, Бельгія, Греція. У суботу та неділю цими європейськими країнами прокотилися масштабні демонстрації. На вулиці вийшли противники вакцинації та карантинних обмежень. Як минули акції і чого вимагали протестувальники, розкаже Тетяна Логунова. Моє тіло, мій вибір та ні примусові вакцинації. Під такими гаслами центром австрійського Відня пройшли понад 40 тисяч людей. Вони незадоволені загальнонаціональним локдауном, який запровадила влада країни, і проти вакцинації, що стане обов'язковою вже з лютого наступного року для всіх австрійців, яким виповнилося 14 років. Я тут, бо проти примусової вакцинації. Треба негайно припинити порушення прав людини. У нас є діти, тому ми відчуваємо величезний тиск. Вакцини, щеплювати якими хочуть примусово, ще не пройшли повної перевірки. Дослідження тривають, тому робити вакцинацію обов'язковою, на мою думку, це божевілля. Проти примусової вакцинації протестували і в Німеччині. Я боюся примусової вакцинації за австрійським зразком. Я чула про побічні ефекти і хочу сама приймати рішення про імунізацію. Запроваджувати таку вимогу для всіх жителів країни німецький уряд поки що не планує. Нині обговорюють обов'язкову вакцинацію для певних професійних груп – співробітників будинків опіки, лікарень та стоматологічних кабінетів. Примітно, що більшість жителів Німеччини виступають за більш радикальні кроки в цьому питанні. Соцопитування свідчать, дві третини німців хотіли б, щоб вакцинація була обов'язковою для всіх без винятку жителів країни. А це вже Брюссель, у столиці Бельгії. Акції коронаскептиків переросли в сутички з поліцією. Заворушення почалися після того, як група демонстрантів почала жбурляти в силовиків каміння та петарди. Поліція застосувала сльозогінний газ і водомети. Поранень зазнали кілька правоохоронців і демонстрантів. Понад 20 людей затримали. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Антикоронавірусну жувальну гумку створили у США. Над винаходом працювали члени Пенсильванського університету та кількох інших наукових установ. Розробка нейтралізує коронавірус у слині. У такий спосіб можна запобігти поширенню інфекції, переконані науковці. Жувальна гумка має смак кориці, а сама виготовлена з рослинного білку, який і блокує вірус. Нині дослідники намагаються отримати дозвіл на проведення клінічних випробувань і тестувань на людях. США готують дипломатичний бойкот Пекінської олімпіади. Білий Дім оголосить про це вже цього тижня, повідомляє CNN з посиланням на власні джерела в адміністрації Байдена. За їхніми даними, йдеться про повну відсутність американських офіційних осіб на Олімпійських іграх.
Таке рішення дасть змогу надіслати Пекіну чіткий сигнал та водночас не позбавить американських спортсменів участі у змаганнях. Раніше спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі закликала лідерів країн бойкотувати Олімпіаду в Китаї на знак протесту проти репресій КНР щодо уйгурів та жителів Тибету. Нагадаю, наступні Олімпійські ігри відбудуться у Китаї з 4 по 20 лютого. У Пекіні вже відреагували на намір Вашингтона, пригрозивши симетричною відповіддю. Український супутник полетить у космос. Україна спорядила до США апарат Січ-2-300. Там 302. Там із мису Канаверал, штат Флорида, супутник вирушить у космос. Попередньо апарат підготують до запуску та його з'єднання з ракетою-носієм. Січ виготовили у Дніпрі для цивільної мети. Він спостерігатиме за використанням земель, рослинністю, лісовими та водними ресурсами, ліквідацією наслідків стихійних лих. Супутник на орбіту виведе ракета Falcon 9 компанії SpaceX. Запуск заплановано на 10 січня. Безпілотний автобус з'явився на дорогах Франції. Країна стала першою в Європі, де громадський транспорт їздитиме без водіїв. Автобус здатний пересуватися самостійно за заздалегідь прокладеним маршрутом. Раніше його випробовували більш ніж у 400 місцях по всьому світу. Транспорт курсує без водія з максимальною швидкістю 40 км за годину. Одночасно проїхатися на такому зможуть 12 пасажирів. Автобус оснащено GPS-трекером, вимірювачем відстані, камерами та датчиками. Гурт «Абба» випустив кліп на різдвяну пісню «Little Things». Кошти, отримані від продажу композиції, передадуть до фонду ЮНІСЕФ для боротьби з сексуальним насильством щодо дівчат. Пісня увійшла до нового альбому «Voyage», який «Абба» випустила на початку листопада після 40-річної перерви. Загалом за тиждень платівку розкупили накладом 204 тисячі копій. Навесні «Абба» планує дати концерт у Лондоні, проте замість реальних музикантів на сцені з'являться голограми молодих виконавців. В Україні розпочалася щорічна ялинкова кампанія. У лісових господарствах нині гаряча пора. Там на продаж готують сосни та ялини. Борові дерева спеціально вирощували до новорічних свят. Лише на Волині ними засадили майже 250 гектарів плантацій. Яку ялинку вибрати та скільки доведеться викласти за святковий атрибут, розкажуть мої колеги. Оце ялина звичайна, заготовлена того року. І насіння висівалося ранньою весною в тепличне відділення. Хвойні дерева на Волині вирощують з насінини. У таких розсадниках посадковий матеріал спочатку висівають у теплицях, а згодом висаджують на відкриті плантації. На базовому розсаднику вирощується для новорічних ялинок в основному 7 видів. Це ялина голуба, ялина звичайна, ялиця біла, ялиця одноколірна, ялина канадська. А це вже плантація посеред лісу. Тут ялина звичайна та сосна. Деревця лісівники теж вирощують на продаж. Коли з'явиться покупець, їх зріжуть та промаркують стрічкою зі штрих-кодом. Ввівши номер бірки, ми можемо побачити, що дана ялинка була вирощена на Волині, а саме в Сукирячівському лісництві. Загалом на Волині майже 250 гектарів плантацій хвойних. І на них майже мільйон новорічних дерев. Нині в області гаряча пора заготівлі. Продавати ялинки тут почали ще з середини листопада. У нас вартість ялинки, якщо партія понад 101 штуку, це 100 гривень до 1 метра. Понад метр партія так само 101 штука, 128 гривень. Від браконьєрів плантації охороняють цілодобово. На службу вже запустили рейдові групи з лісівників, екологів та поліції. Штраф в розмірі від 510 до 1020 гривень – це для фізичних осіб та для посадових осіб. Сума штрафу буде складати від 2550 гривень до 5100 гривень. Тим, кому зрубаних деревець шкода, лісівники пропонують ялини в горщиках. Різних сортів, висоти і на будь-який гаманець. Є практика, що вона росте в горщику, і потім її можна висадити і в подвір'ї любуватися, скільки захочеш років. Бум на ялинки очікують за 1,5-2 тижні. Лісівники кажуть, цьогоріч готові реалізувати до свят понад 60 тисяч новорічних дерев. Ірина Марків, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область.
Гаряча пора настала і для браконьєрів. Вантажівку із контрабандою сосен та ялинок затримали такі на Волині. Машину більш ніж з 500 дерев зупинили в одному з прикордонних сіл. Нині там триває спецоперація полісся, тож усі немісцеві авто ретельно перевіряють. За кермом перебував житель Ковальщини. Водій пояснив правоохоронцям, що дерева буцімто купив у місцевих жителів, однак належних документів на вантаж не надав. Окрім того, на стовбурах були відсутні бирки, що свідчать про легальне походження. Тож поліція вилучила машину і вантаж і розпочала слідство. Тепер з'ясовуючи, законно нарубали стільки новорічних дерев. Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас остаточні підсумки дня. Вони вийдуть в ефір у подробицях рівно о 8:00. Не пропустіть. Я прощаюся до завтра. На все добре.